Нова розробка американських робототехніків б'є рекорди у Ютубі. 10 мільйонів переглядів усього лише за 4 дні зібрав чотириногий робот Wildcat. Механічна дика кішка розроблена на замовлення військового агентства. Вона має автономний двигун внутрішнього згоряння, бігає галопом, рисю, розвертається, падає і піднімається. Зараз робот розганяється до 26 км на годину, проте науковці планують збільшити його швидкість утричі. Експерти вже назвали цю розробку стрибком у майбутнє у робототехніці.